У новому навчальному році в обласному центрі до перших класів прийшли на 230 учнів більше, ніж торік. Де і як їм знайшли місце у без того переповнених початкових школах? І як вирішуватимуть ці питання у прийдешні роки? Про це нині у темі дня говоримо із заступником Хмельницького міського голови Галиною Мельник та директором середньої загальноосвітньої школи номер 25 Іваном Душкевичем. Вітаю вас. Добрий день. Вітаю. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють ведуча Олена Кименяш із сурдоперекладачем Оксаною Фіновською. Працюємо наживо, тож долучайтеся до розмови або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Отож, в цьому році в Хмельницькому першокласників, як я вже згадувала, додалось на 230. Це за оперативними даними Департаменту освіти і науки міської ради. Пані Галино, порівняла дані за попередні роки і бачу, що не вперше так прибуває у полку першокласників. Торік прибувало і цього року. І на другий рік ми промоніторили по дошкільних закладах випускні групи старші, теж буде прибувати. В 16-му році було менше. Тобто я питаю себе і всіх на конференції, де беруться діти? І, мабуть, що лелеки, жартуючи, відповідають. Чому я так питаю? Тому що, дивіться, репродуктивне населення, на жаль, виїхало за кордон, тобто молодь, так? Народжується в сім'ях по одній дитині. Тобто, практично, мало бути зменшення. Більше того, 2014 рік показує статистика, що зупинилась народжуваність, тобто бебі-бум. Отже, висновок ми робимо, що міграційні процеси в державі відбуваються і в області теж. Пане Іване, у загальноосвітній школі номер 25, якою ви керуєте, і далеко не перший рік, цього року набрали 7 класів, а торік було 5. Так. Де шукали місце для двох додаткових класів? За проектом школа передбачена на 42 класи, сьогодні школа має 45 класів. В свій час ми реконструювали під 4 класи, під кімнати, класні кімнати, їх використовуємо. На початок цього навчального року ми підготували і відремонтували за кошти міського бюджету відповідно ще 3 класних кімнати, які перед цим використовували для поділу під час вивчення мови. Тобто це стандартні класні кімнати, але вони не були залучені під перебування класу, а використовувалися в навчальному процесі з іншою метою. Відремонтовані, підготовлені, діти сьогодні в них навчаються. Складний взагалі цей процес? Багато ресурсу на це затратили, сил? Враховуючи рівень сьогоднішніх цін, звичайно, приблизно ремонт кожної класної кімнати на належному рівні, я вважаю, ми робимо за певним стандартом. Сьогодні 98 тисяч один клас гривень за 60 квадратів класної кімнати, будемо так казати. Приблизно такий рівень цін. Дорожчують меблі, дорожчують матеріали і, безумовно, ну, на мій погляд, достатньо дороговартісний процес. А цьогорічний рекорд в області за кількістю перших класів побив НВО номер 28, що на Озерні. Там їх 10 від А до Л. Прошу сюжет. Перший дзвоник пролунав для 310 першокласників Хмельницького НВО номер 28. Таку кількість перших класів у цій школі набрали вперше в історії. Мама першокласниці Каріни Сніжана Цегольник розповідає. Ми обрали цю школу, тому що вона найближче в нашому районі, вона в нас взагалі тут одна. НВО номер 28 – єдиний навчальний заклад із початковою школою в цьому мікрорайоні. Школа, на жаль, не збільшується, приміщення залишається те ж саме, тому ми надіємося, що на наступному навчальному році вже запрацює нове НВК, яке на Залізняка будують. Поліна Шекера навчатиметься у першому В-класі. Я вмію рішати приклади і читати. У класі вчительки Антоніни Христофор навчатимуться 34 учні. Вміють вже висловлювати думку, хоча ми маємо їх вчити самостійно висловлювати думку, бо це є нова українська школа. Ну і я би хотіла, щоб українська школа для них стала школою радості. З 10 класів нової української школи учні двох вчитимуться за програмою «Інтелект України». Вона трішечки складніша за нову українську школу, але
Надіємося, що ми і справимось. Загалом у НВО номер 28 сьогодні сіли за парти 1923 школярі. Якщо брати у межах області, то це заклад, в якому найбільша кількість перших класів. В нас є ще такі окремі заклади, дуже у попиті в місті Кам'янці-Подільському, але там кількість перших класів значно менша, майже наполовину. Тому це тільки 28-ма потерпає від такої от великої кількості учнів і, відповідно, змушена була піти на зустріч батькам і створити таку кількість класів. Пані Галино, напевно ж додавали класи і в інших школах в Хмельницькому, так? Безумовно. В нас тільки в основному стабільно мала кількість дітей у 23-й школі, 13-й трошки зросло, 19-й і 20-й. Все решта в школах переповнено. А з чим це пов'язано, що у перелічених вами школах досить невелика кількість дітей? З місцем розташування чи є ще якісь? Безумовно, з місцем розташування, тому що не секрет, що місто Хмельницьке після Києва друге по будівництву. Дуже багато об'єктів житлових, здається. І це, безумовно, наповнює місто жителям. Місто розвивається, місто багато будує, місто потребує багато кваліфікованої робочої сили. І, безумовно, приїжджає ця робоча сила, знімають квартири, купляють квартири і збільшується кількість дітей. От окрім уже згаданих 28 і 25 школи, в яких ще додавалися навчальні класи і яка в них наповнюваність? В середньому, якщо взяти субвенцію державну, то в нас середня наповненість десь 29 учнів. Це середня, ви розумієте, коли збити 23-ю школу, 19-ту і так далі. Але в цілому класи переповнені по 36, по 38 дітей. Тобто ми на 17 класів збільшилися за цей рік. І, безумовно, хотілося б дітям ширший простір. Але разом з тим ми не можемо відмовити батькам, щоб їхні діти не пішли в школу. Пане Іване, а у вас яка ситуація у вашій школі із наповнюваністю? Середня наповнюваність 29,3 учня на клас. Це нормально. Трошки вище середньої по місту. В теперішніх перших класах середня наповнюваність 30. Якщо вона середня, то є такий клас, де, наприклад, найбільша кількість 34. Зрозуміло. І повернімося до Озерної. Ми поспілкувалися із матір'ю трьох дітей Іриною Мігас. Старшу доньку вона саме відправила у перший клас, у НВО номер 28 згадано. Жінка поділилась своїми хвилюваннями і сподіваннями. Давайте послухаємо. Ми, в принципі, дуже задоволені, дуже гарний вчитель, дуже гарна школа. Єдине, що коли ми прийшли в приміщення, діток в нас багато, приміщення маленьке. Звичайно, вчителі, що могли по можливості, там парти розташували, поставили, зробили, але ну як зробити? Стіни вони не можуть зробити більшими. Тобто дітки сидять дуже тісненько, дуже їх багато там на те приміщення, яке розраховано. Ну, від це великий мінус. Звичайно, дуже в мене великі на цю школу, яка будується на Озерні, сподівання, тому що в мене ще двоє діток, які мають йти через через 5 років в школу. І в садочок вони також збираються, планують йти. А школа, яка будується в мене, буквально знаходиться через дорогу. Тому, звичайно, мені зранку вставати і трьох діток розвести по школах, по садочках, мені було б дуже зручно, якби це було в одному місці або хоча б в одному напрямку. У нас дуже багато таких мам, як я, тобто у нас дуже багато діток. Нова школа, на яку покладає надії ця жінка, і ми чули інші жінки, і директор 28-ї НВО, вона діюча, але ж вона тріщить по швах. От планується до здачі у наступному році нова школа на Озерній, на Залізняка? Дитячий садочок планується десь орієнтовно в січні місяці. Школа планується 31 грудня 2019 року завершення, розумієте? Ага. Але ми, безумовно, все залежить від підрядчика, який він виконує роботи, і від тих процедур, які ми проводимо. Вони дуже складні, тому що має бути декларація про початок будівництва, про завершення будівництва. По завершенню має бути що?
передача по балансу, має бути тендер ще додатково на додаткові роботи виконані. Тобто це дуже складна процедура здача нового об'єкту, реєстрація його, введення в мережу, передбачення штату і так далі. Це, звичайно, не має цікавити батьків, це має цікавити нас. І ось як ми бачимо по садочку дитячому «Козачок» у Гречанах, все ж таки ми зуміли його зараз процедурно все провести і сподіваємося, хочу донести до відома батьків, що у вересні місяці ми таки відкриваємо садочок «Козачок». Так само і ми сподіваємося, що ми вчасно відкриємо цю школу. Єдине, що я думаю, як же ж потім ми будемо ділити класи, забирати з 28-ї школи туди. Тому що дітки хотіли би вчитися в класах там, де вони починали. Але думаю, що дійдемо з батьками, з дітьми спільної згоди і буде все гаразд. І як завірив Олександр Сергійович, міський голова, що, по-перше, вона буде дуже добре оснащена і дуже оснащена технологічно, так, технологічно, по-сучасному буде оснащити ця школа, і безумовно це буде велике щастя, що ми її завершимо і відкриємо. Судячи із темпів, як ми можемо зараз спостерігати, за якими будується школа, ви, як представник влади, бачите суттєві відхилення, чи все йде зараз за планом? Все йде за планом, але будівництво важке, бо ви знаєте, що в нас брак робочих рук все ж таки у фірм-підрядчиків, але ще і складне тим будівництво, що там треба підпірні стіни будувати, тобто укріплювати дуже багато, і це забирає час, кошти, безумовно, і дещо сповільнює темпи. Але все ж таки ми зараз йдемо по плану. Нова школа, от коли вона вже відкриється, зафункціонує, вона повністю вирішить потреби мікрорайону Озерна у навчальному закладі? Думаю, що потреби не вирішить. На період відкриття школи вирішить, тому що ми всю початкову школу, яка прагнути би нову школу, ми заберемо. І в 28-й школі вивільняться що? Класи для решти дітей. Тобто не буде перегрузки школи, не будуть класи такі наповнені. Але все ж таки мікрорайону потрібна ще одна школа. Тобто міський голова говорить нам на нарадах, що ми будемо будувати ще одну школу, і земля є. Саме в тому мікрорайоні? Саме в тому мікрорайоні. Тому що будівництво там продовжується далі. Будинки ростуть як гриби. Ми з того тішимося, тому що житло сучасне, мікрорайон сучасний, і він потребує нових сучасних шкіл. Нова українська школа передбачає новий освітній простір з різними освітніми осередками. Пане Іване, як у переповнених класах ви зонуєте цей простір? Ми перше, з чого починаємо, і я завжди це говорю, що вчитель людина в першу чергу творча, креативна. Ми знаходимо вихід в цих ситуаціях, підходячи творчо до того, що ми маємо. Звичайно, як прозвучало, стіни ми розширити не можемо. Ми виходимо з того, що ми маємо такі класні кімнати, такі розміри. Сьогодні ми вже почали використовувати коридорні простори і достатньо, на мій погляд, вдало. Звичайно, ми не маємо можливості створити всі 7 відповідних зон, але певні елементи кожної зони ми можемо створити. Залучаємо до цього дитину. І саме головне, на мій погляд, зміст сьогоднішньої реформи саме полягає в залученні дитини до цього процесу. Тобто вчитель повинен разом з дитиною все це робити, а не прийти на все готове і побачити все готове. І от в цьому головний зміст, на мій погляд. Тобто зараз це ще все в процесі створює? Безумовно, як будь-яка реформа. Тобто ми почали тільки працювати за цією новою освітньою програмою і, на мій погляд, достатньо вдало. Але підтверджую ще раз свою думку, що головним в цьому процесі є вчитель. Чи ви розділяєте цю думку, пані Галино? Дивіться, найважче вчителям все ж таки. На них покладена надія не тільки батьків, дітей, а всього суспільства, так, чи справляться. Я була якраз на об'їздах по підготовці до НУШ Івана Григоровича і в інших школах. Хочу сказати, що вчителі настільки з любов'ю підготовили класи, чекали парт, чекали дидактичного матеріалу.
І я деяких вчителів запитую вже старшого віку, які вже пенсійного віку, це не секрет, у нас є такі вчителі, досить мудрі вчителі, талановиті, але все одно їм вже важко, розумієте? І ми так у дискусії проговорювали, що будуть ті вчителі далі робити, яким вже по 60, трішечки більше років. І є моменти, що можуть, вони говорять, домовляться з директором, що вони можуть піти на поділ годин, а класоводство і сам клас можуть вже молоді, сучасні, які ну, можуть витримати те навантаження. Чому навантаження? Тому що якраз від вчителя залежить, як він зорганізує ці зони, як він зробить інтерактику, тобто уроки будуть інтерактивні в якому? Плані нема окремо взятого урока малювання чи читання чи письмо. Вони будуть комплексні, інтерактивні. І вони будуть в різних формах – дискусійних, дослідницьких, спостережливих. Спостерігати будуть діти. Більше того, якщо дитина хоче усамітнитись, вона собі йде і усамітниться. А нашим вчителям вже привикли вони до системи, що діти всі одинаково, мають сидіти, одинаково добрий день казати і так далі. Тобто практично роль дитини в радянській школі і ці роки була відведена, що вона дивиться вчителю і відповідає те, що він хоче, а не те, що думає. Я не можу критикувати ту школу, вона є, бо в нас є ще класи інтелекту. Звичайно, вони теж своєрідні, але я була в експериментальній нашій школі 30-й, де було два класи по НУШ, і я порівняла класи, які до цього були по програмі, і класи нової української школи. Хочу вам сказати, що діти там вільні, якось так вони себе аристократично ведуть, мають власну думку, можуть спокійно заперечити, можуть між собою подискутувати, можуть проаналізувати і можуть навіть видати висновок. Тобто це є практика життя, максимально мають бути діти наближені до життя, мають комунікувати один з одним і максимально бути соціалізовані. Пане Іване, але НУШ вимагає ще ну, спеціальних меблів, одномісних парт, наприклад. Чи всі класи у вас забезпечені? Сьогодні партом? Ми саме сьогодні, на жаль, вже сьогодні закрили це питання. Ага. Мають всі сучасні. На щастя, напевно, закрили, кажете, на жаль. На жаль, тому що саме 4 вересня. Ну, дійсно, я тут погоджуюсь з пані Галиною в тому плані, що ніколи на власному досвіді не мав нагоди переконатись, наскільки в нас проблема з постачальниками, з людьми, на жаль. Є гроші, є об'єм роботи, немає кому виконувати. Немає кому виконувати. Не встигав постачальник усі навчальні заклади вчасно постачати меблі. Сьогодні ми закрили це питання. Завтра зранку всі діти сядуть вже за нові одномісні парти. Пані Галино, як врешті шкіл міста ситуація от з постачанням меблів? Із 3928 учнів, які потребують одномісних парт, не вистачає 874 парти. Справді, дуже важко було, кошти всі перераховані були, але дуже важко їх було освоїти, тому що Харківський завод випускає ці металеві паренча, які тільки він на всю країну випускає. Тому, безумовно, ми орієнтовно до кінця вересня цих 874 парти поставимо все-таки, бо ми казали своїм підприємцям, що ви мусите їх поставити, де хочете беріть, тому що ви маєте забезпечити вересню. Подивимося, як далі вийде. Якщо недобросовісний, міський голова сказав, з ними не буде більше працювати, якщо вони не забезпечать. Тобто є в цьому питання, але я бачу інший момент, що місцеві виробники мають вчасно підхопити це і випускати ті металеві конструкції, які потрібно що для парт. Тому що кришки легше вони власними силами виготовляють. Саме головне – метал. І повернемося до теми із збільшенням кількості першачків. І от навіть якщо проблема в Озерній, там тимчасово чи часом вирішиться, то проблема переповненості класів у школах, які знаходяться в центральній частині міста, напевно ж залишається. Так, колегіум переповнений, переповнена 17-та школа, переповнена 1-ша школа, дещо менше НВК-5, НВО-5, але теж переповнена, і спеціалізована школа 6, так, унормовано, терпимо. Чому переповнені? Тому що батьки йдуть на спеціалізацію. Хто йде на німецьку мову, хто йде на поглиблення, як ліцей 17-й хімбіо, ви розумієте?
розумієте, хто англійською цікавить. Тобто в суспільстві і громаді є вибір, і батьки довозять дітей із України. То от територіальна прив'язка, яку запроваджували цього року, цю проблему не знімає, не вирішує? Не вирішує ні так, ні так. Чому? Тому що якщо б не поїхали у першу школу чи 17-й ліцей, то би залишились на Озерні, так? Угу. І це ще більше спричинило би проблему, і діти б пішли у другу зміну, тому що іншого виходу би не було. Ішли ми по прив'язці територіальній, там є певні правила, їх виконали, і разом з тим все одно. Ну, слава Богу, що є нас діти. Так, це найбільше багатство. Але як ми можемо вийти з ситуації? Тобто, ми не маємо тепер із новою українською школою прив'язки до класу, ви розумієте? Уроки можуть бути інтегровані на природі, можна стати і порахувати на вулиці, можна на вулиці почитати, можна пташок порахувати і так далі. Так? Природу поспостерігати, подосліджувати. Можемо в бібліохабах, які ми зараз по управлінню культури робимо, вже зробили на Озерні, вже зробили в Гречанах, на Тернопільській, тобто там можемо уроки проводити. Можемо в актових залах проводити, де діти теж. Тобто форм і методів дуже багато за новою українською школою. І не мусимо тільки в класі сидіти. Пане Іване, ви очолюєте школу, знаю, що довго, не знаю, скільки саме. Скільки років? З 2002 року, тобто 16 років. Ага, то маєте з чим порівняти. Оця кількість класів, 7, це найбільша за цей період? Взагалі-то в 25-ту школу я прийшов у 1992 році. Тоді загальна чисельність учнів була 2300. На сьогоднішній день це майже 1380. Тобто різні часи переживала школа. Ну, це було моменти і територіального розташування, і реорганізації навчальних найближчих закладів. Тобто я бачив різні часи. То найбільше тоді класів ми працювали в дві зміни. Ага. Сьогодні, слава Богу, ми працюємо в одну зміну. Це нормальні умови праці. І я вважаю, що це оптимальна кількість. І прогнозоване збільшення на наступний навчальний рік. Маю ще два приміщення, тобто, в принципі, маєте прийняти. Куди рости. Да. В принципі, ще маємо поки куди прийняти. Угу. До речі, кажучи, певна частка дітей з Озерної теж навчається. Угу. Оце територіальний принцип, про який ми згадували, він вам якось допоміг в цьому році вирішувати от питання з за великою кількістю дітей? По нашій школі я спостерігаю тенденцію, як сказала пані Галина, це міграція. Uh-huh. Я бачу, прибувають діти з районів Староконстантинів, Славута, Теофіпільщина. Є багато дітей, батьки купують квартири, будується в нашому мікрорайоні теж. Найближчий це набережний квартал, оцей район, далі Нижня Берегова, туди далі. То спостерігаємо цю тенденцію, і чисельність дітей збільшилась саме за рахунок і цього фактору. І на завершення. От судячи з тенденції до щорічного збільшення кількості першокласників, як сьогодні озвучили, потреба, ну, а згодом це ж і в старших класах теж буде додаватися учнів, то потреба у додаткових площах для класів буде зростати і в прийдешні роки. От що Хмельницька міська влада планує із цим робити? Ми не тільки плануємо, ми вже робимо. Ми добудовуємо 10-ту школу, плануємо добудувати 16-ті колеги. Ми починаємо добудову 17-го ліцею, ми вже добудували 18-ту школу, ми будуємо садочок в Лєзніво, ми збудували садочок в Ружичні, ми збудували садочок у Гречанах і ось на Озерні школу і дитячий садочок. Тобто це важке капітальне будівництво і, безумовно, треба так спланувати мистецьке гроші, щоб не тільки було що, за що будувати, а ще й утримувати, тому що кожний заклад – це живий організм, і він щодня потребує коштів. Держава, безумовно, декларує, що забезпечить, але наразі маємо практику, що держава декларувала 70% на устаткування обладнання нової української школи.
і 30 місцеві бюджети. На жаль, ми помінялися в місті місцями. Держава дала 30% і ми вклали в наших дітей, в нашу нову українську школу 70%. Безумовно, це важко, але ми з вірою це все подолаємо. І оце вже окрема тема для розмови. Ми обов'язково про це поговоримо згодом, а на сьогодні вже наш час ефіру вичерпаний. Я дякую вам, що завітали. Шановні глядачі, ми сьогодні говорили про збільшення кількості першокласників і як знаходять для них місця у школах. Усім дякую за увагу. Побачимось завтра о цій же порі.